Слава Україні! Як би ви назвали створіння, яке схиляє співгромадян вірити ворогу? Яке поширює ворожу брехню про те, що наша армія – все? Яке, користуючись війною, збирає гроші на власні рахунки, сидячи десь на власній іспанській віллі? Яке, попри масові вбивства на його батьківщині, так і не спромоглося назвати Путіна вбивцею? І взагалі не могло відповісти на питання, за кого воно? Толя, ти за кого? Я за кого? А ти що, реально, в це саме? В Чапаєва граєш? Він білий і чорний. Ви дивитесь Бігус.Інфо, я Аліса, і сьогодні присвятимо окремий великий ефір розбору інформаційно-психологічних спецоперацій Росії, в яких бере участь Анатолій Шарій. І якби огидно мені не було дивитися Анатолія Шарія, я буду фіксувати, як він працює на ворога, доти, доки він матиме змогу працювати проти України за криваві російські гроші. Нагадаю, Шарій сидить в Іспанії на власній іспанській віллі вартістю 1 мільйон євро. Де наколядував 1 мільйон євро блогер, який просто зачитує анонімні коментарі з YouTube-чату із цього гівна і пало кліпить контент? Думаю, відповідь зараз стане очевидною. Анатолій Шарій – пропагандіста Русо! Я? Анатолій Шарій – пропагандіста Русо! Анатолій Шарій – пропагандіста Русо! Анатолій Шарій – пропагандіста Русо! 24 березня Шарія зафіксували на його іспанській віллі українські активісти. Думаєш, ти з грошами, які заробив на крові, ти будеш жити спокійно? Активісти прийшли із цілком виправданими претензіями, але, вочевидь, по пам'яті важко цитувати російську шарійовщину. Тому ми зафіксували тут великий архів цитат про російського пропагандиста, сказаних вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Не буде у вас під рукою, щоб можна було в будь-який момент кожному, хто сумнівається, показати масштаб проросійської пропаганди Шарія. Я вже казала, Шарій не Кива, він не говорить прямо, що працює на ворога. В принципі, він уже навіть навчився замість цього палівного «Я за кого? Білий, чорний» вичавлювати із себе, що він за Україну. Але це лише гачок для того, щоб згодовувати українській аудиторії все, про що я зараз розповім. Головне завдання російського агента Шарія – викликати ненависть і недовіру до української влади і армії. Тобто викликати ненависть і недовіру до тих, хто стоїть на захисті української держави від Росії. ЗСУ Збройних сил України сообщають, что заняли и удерживают оборонные позиции, отражают воздушное нападение, ситуация контролируемая. Ну, в Багдаде все спокойно, вы поняли, да? Они отражают воздушные налеты. Ну, я не знаю, вообще за такое судят, вообще за вот такого рода дезінформацію. Наші ЗСУ уже понад місяць захищають нашу державу. Цим пишається увесь цивілізований світ. А Шарій увесь цей час працює проти України. Знецінює, сипле безпідставною критикою, необґрунтованими насмішками і брехливими звинуваченнями. Тобто робить усе, аби ви не вірили в перемогу і самі несли зраду у свої домівки і чати. А, ну все, міністр оборони проснувся, сообщив, що ситуація контролюєма. Чим пояснити цей насмішкуватий тон у перший день повномасштабного вторгнення? А нічим, окрім російських методичок Шарія. За ними Росія мала взяти Україну того ж дня, ну максимум за 3. І Шарій із перших хвилин засмічував мізки своєї аудиторії очікуваннями української поразки. Так, Резников заявляет, что ситуация контролируется. Но опять-таки, он просто не озвучивает, кем контролируется. Прям відчувається, що це створіння за територіальну цілісність України. При этом сообщают, опять-таки, депутаты от Европейской солидарности, что сбит первый самолет на Донбассе. Я не знаю, опять-таки, повторяю, в каком мире они живут, но пока что у меня информации не о сбитой, даже ни об одном сбитом беспилотнике нету. Та, звісно, у тебе немає інфи, бо ти – ніщо. Шарій бере дані із російських медіапомийок. А там точно немає правдивих цифр про російські втрати в Україні. Одеса, говорять, що це наше ПВО збиває російські безпілотники. Це так? Я не вірю. Я не вірю. Факт-чекінг рівня середньовіччя. Щастя в наших руках. Це офіційний портал Верховної Ради сообщає. Я, ну, извините, поставлю под сомнение,
Я не верю в это. А які аргументи? Я не верю в это. А, ну справді, нащо перевіряти інформацію? Нащо відривати п'яту точку від стільця? Якщо можна просто сидіти в іспанській віллі і корчити гримаси з приводу перемог українських військових, намагаючись налаштувати всіх проти них. І навіть якщо хтось напише йому в чаті щось проукраїнське і підбадьорююче, він і це нівелює. Вірте в ЗСУ, вірте в Україну, все буде добре. В Україну вірю, в ЗСУ так себе. Шарій знецінює фундаментальну частину України під час ворожого наступу – нашу армію. А отже, і його слова про віру в Україну. Ще раз, Шарій робив і робить все можливе для того, щоб ви повірили в поразку України. Мер Борисполя на Україні 24 говорить, що вони успішно відбили атаку. Это параллельный мир, мы просто будем сообщать еще и новости из параллельного мира. За методичками Шарія ми можемо лише програвати. Хоча в реальності стоїмо уже більше місяця. По оперативній інформації, українське ПВО збило російський самоліт в районі проведення ООС. Сохраняйте спокійствие, ситуація контролюєма. Та ні, ребята, не контролюємо. О, невеликий, не військовий і не експерт висловив не з України свою неважливу думку. Бачу лише одну причину його слухати. Для того, щоб зафіксувати роботу Шарія на ворога для майбутнього суду. В Луганській області збито 5 самолітів і 1 вертольот Російської Федерації. Ясно. Це офіційне сообщення сухопутних військ Вооруженных сил Украины. Ну да, сообщение о сбитии 5 самолетов російської армії, я розповідаю скептично. Так буває, коли працюєш на Росію і її Міноборони. Далі побачите, як безапеляційно Шарій пропонує вірити абсурдним повідомленням російських військових. От де закінчується увесь його скепсис, то це при зачитуванні російських тез. Отже, чиї слова Шарій вкладає у голови своєї аудиторії? Ну, звісно, російського Міноборони – ворога. От Шарій ніби на замовлення зачитує повідомлення російських військових. Сообщення від Міноборони Росії. Воєнна інфраструктура авіабаз Вооружених сил України виведена із строя. Жодної недовіри, ані граму скепсису. Взагалі, нуль коментарів. Толя Скабєєва. Авіація Російської Федерації подавила всі ПВО з першого заходу. Та ти що, прям усі? На второй заход не осталось цілі. Чуєте ці трагічні нотки при озвучуванні брехні москальських військових? Трагізм не тому, що Шарію прикро. Це все для того, щоб вчергове принизити українську армію. Саме сильна армія Європи. Якщо що. Да, це просто жесть. Це просто жесть. Ну, мы, понятно, не верили в то, что это самая сильная армия в Европе. Но чтобы так все быстро произошло... Слава українській ППО, яка захищає нас і через місяць після цієї брехні. В'язницю російському агенту Шарію. Шарій впарює українцям тезу від тих, хто вбиває українських дітей, жінок і чоловіків. Хто прийшов на нашу землю з танками, бомбами і ракетами. Хто нищить наші домівки, лікарні і школи. Хто утюжить наші міста. Він видає їхню брехню за істину. Средства противовоздушної оборони Вооружених сил України подавлені Міноборони Російської Федерації. Не вірю. Шарій дискредитує українську армію і нав'язує позицію ворожого Міноборони. Я, правда, не уявляю, як після цього можуть лишатися якісь сумніви у питанні, на кого він працює. Заявлення головнокомандуючого ВСУ Залужного о якобы потерях російських самолітів і бронетехніки є повним враньом Міноборони Російської Федерації. Склонен вірити. Просто порівняйте. Про успіхи української армії, за версією Шарія, все неправда. Я не вірю в це. Про успіхи ворога. В цьому випадку склонен вірити. Про українську армію лише сарказм і приниження. Ну, ми, понятно, не вірили в те, що це сама сильна армія в Європі. Про так звану другу армію світу, яку вже понад місяць б'є українське військо, загрозливе возвеличування. Іде наступлення ядерного государства. Які дрони? І жодного слова про те, що Путін і його багатомільйонна група підтримки – убивці, м'ясники, варвари, які влаштовують геноцид на наших землях. Толя, ти за кого? Я за кого? А ти що, реально, в це саме? В Чапаєва граєш? Тобі треба білий і чорний.
і жодного заклику зупинитись від того, хто має величезну аудиторію в Росії. В той час, коли російська авіація і російська артилерія обстрілюють ніби його країну і вбивають ніби його співвітчизників. Да, у мене немає плохого відповіді к русским. Ну, нет у мене плохого відповіді к русским, як і не було ніколи. І не буде ніякого відповіді плохого к русским. І за місяць нічого не змінилося. А вот это вот каждому, кто говорит, что там все русские там враги или там еще какие-то, и вот это вот оскорбляет. В принципі, тут можна було б завершити. Але потік російської дези від лайномета настільки безкінечний, що я мушу показати більше. Бо навіть коли здається, що опуститися нижче Чарій уже не міг, він примудряється постукати знизу. Зеленський вже збіжав із Києва. Вполне може бути. Закінчились фейки від ворожого Міноборони? Не біда. Чарій знайде просто анонімну маячню. Додасть від себе, цитую, цілком може бути, і вуаля, чергова порція зради готова. Фейкової зради, звісно. Так, артилерія ДНР ударила по штабу операції об'єднаних сил ВСУ на Донбасі. Штаб, в якому знаходилось все командування ВСУ, управляючи українськими воєнними, горить. Якщо підтвердяться потери, можна вважати, що український генштаб потеряв управління своїми військами. А якщо не підтвердяться, а так і сталося, можна титрувати Шарія підстилкою росіян. Сообщення з тої сторони, що Росія в Києві, до кінця дня війна закінчиться. Путін за пару часов уничтожив українську армію. Паніку в студію, більше паніки, менше віри в Україну. У цьому вся суть кривлянь Шарія. Він зачитує російську туфту і не каже, що це російська туфта. А, ну і додає таку саму туфту власного авторства. Українська армія, по суті, паралізована зараз. На даний момент, із того, що я вижу повний параліч взагалі. А днями Шарій взяв участь у ще одній гучній інформаційній спецоперації Росії проти України. В інфопростір вкинули відео, на якому нібито українські військові катують нібито російських полонених. Це відео розкрутили у китайських соцмережах і російських ЗМІ. Аж так успішно, що згадки про нього потрапили і в західні медіа. І Шарій цьому усіляко допомагав. Працював один в один за російськими методичками. Це... издевательство, по сути, расстрел российских солдат, военнопленных. Это нарушение всех возможных конвенций. Хоча автентичність цього відео наразі не доведена. А головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що Росія ширить постановочні відео. Ну і звісно, у цьому потоці цинічної антиукраїнської дезінформації Шарій не забуває критикувати українську владу. І забуває згадати тих, хто приніс смерті на наші землі. У них не спрацювали навіть системи оповіщення. Система оповіщення спрацювали через там кілька часів після того, як все случилось. Подонки, мать. Чули? Падонки – не ті, хто запускає в нас ракети і скидає на нас бомби. Росія знищує українців, але у схибленій пропаганді Шарія винна Україна. Да, там погиб чоловік, мирний житель. Пиздець какой-то. Так, хорошо. І жодного слова про вбивць. Внаслідок обстрілу загинуло 18 людей. Жодного. Зрештою, Шарій перетворює на зраду навіть безсумнівно правильні кроки українських політиків. Наприклад, об'єднання політичних опонентів, щоб протистояти ворогу. Вони всі об'єднались, як браті і сестри, бачите? І ті, які, собственно, друг друга заганяли, розказуючи про те, що один – це враг, і второй – це враг, вони зараз всі вместе об'єднались. А потім знову друг друга посадять і, ну... Шарій знецінює все українське – від опозиції до влади, від мерів, яких обрали українці, до обраного народом президента. Якщо залишиться Зеленський, погибне дуже багато людей, однозначно. Забуваючи про те, що вбивають українців росіяни. Ваш кончену власть вонючу, я вважаю, просто помойною властю. Я її буду і далі з нею буду боротися. Тому Шарій – це підстилка ворога. Толя, ну ти ж будеш рад, коли накажуть цю власть? Когда ее не будет, да, я буду, конечно, очень рад. Я куплю самое дорогое шампанское и, конечно же, его бахну с вами виртуально. А мы зараз один за всех и все за одного. І наостанок про гроші Шарія. У березні він додав під свої стріми криптогаманці. Пропонує скидатися туди грошима тим, кого він дурить. Ваші пожертвування йдуть на абсолютно
зашифрованные кошельки, и никто никогда до них не доберется. В прикрепленном сообщении, кстати, кошельки. Але якщо придивитися до цих гаманців, стане зрозуміло, що донатять туди не лише дрібними глядацькими партіями, а такими потужними транзакціями, ніби це пакетний розрахунок за рік. 3 березня, наприклад, Шарію крапнуло майже $700 000. Сподіваюсь, ці транзакції вже вивчає Служба безпеки України. Криптобіржа Binance, не ставлячи мене в відомість, почала давати якусь інформацію Службі безпеки України. Що ж ви за криптобіржа? Чудова криптобіржа. А оскільки Шарій так переживає, щоб його спонсори не були виявлені, нагадаю ще один факт. Найкращий зв'язок Шарія зі спецслужбами Росії доводить його співпраця із цією мережею телеграм-каналів. Ці телеграми курують російські спецслужби. Вони допомагають поширювати пропагандистські відосики Шарія і стають на захист, коли Шарія викривають. Автори цих телеграмів, як і Шарій, вдають із себе українців, але при цьому нав'язують російський порядок денний, російську пропаганду і дезу. І щодо цих телеграм-каналів, і щодо Шарія, є кримінальні провадження Служби безпеки України ще з 21-го року. І от коли одна із адміністраторів цих телеграмів попалася СБУ, її адвокатом став адвокат Шарія, а партія Шарія вносила за неї заставу. Тому якщо ви знаєте когось, хто досі дивиться цього агента російських спецслужб, скиньте йому наше відео. І, звісно, я надзвичайно дякую всім нашим глядачам, зокрема тим, хто шле нам цікаве про Шарія. Сьогодні особлива подяка Віталію, який долучився до перегляду гігабайтів цього лайна і допоміг нам із розшифровкою ворожих цитат. Слава Україні і слава всім, хто наближає нашу перемогу. Зустрінемось!